Доброго здоров'я, друзі! Буквально вчора трапилось мені їхати у справах не своїм авто, а маршруткою. Номер 411. Палац спорту Борщагівка. Я знав, що давно зрусифіковано схід України. Але я не думав, що так тяжко донині зрусифіковано захід Києва, Борщагівку. От їду я у маршрутці і так краєм вуха чую, як по телефону люди здебільшого спілкуються людською мовою, українською. Але натомість я стаю свідком жорсткого факту. Кожен, хто замовляє собі зупинку, через весь салон видає таке. Остановіться на следующий! На следующій остановці, пожалуйста! В мене постає одне просте запитання. Борщагівка. Ну, якого дідька, повертаючись додому, ти так бездарно себе останавливаєш? Згадай мільйони убієнних українців тими паршивцями і вже тисячі знищених в наш час ними же. І я думаю, ти перестанеш послуговуватися язиком конвойників. І запам'ятай, допоки ти будеш в Україні, останавливаться на следующий, ти ніколи не розпочнеш рух до нормального, цивілізованого життя. Ну а світлим борщагівцям, моє шанування.